Підготуватися до зими та ще й відчутно зекономити пропонують постачальники газу. Для цього запустили спеціальну програму закупівлі блакитного палива «Твоя енергонезалежність». Вона дозволить закупити газ на зимовий період за літніми цінами. Більше подробиці у матеріалі. Зима близько. І готуються до неї по-різному. Хтось утеплює будинки, дехто планує економити. Однак до цієї зими з'явиться нова опція. Вперше споживачі можуть закупити резерв газу на опалювальний період. Але ціна зафіксована за періодом літнім. Як вважають у компанії «Нафтогаз», така схема допоможе українцям зекономити на платіжках до 25%. Ціна газу просіла. Якщо ми подивимося на ціни, 5,5 тисяч. Такой цены на газ никогда не было за 1000 кубов. В прошлую зиму это было 8-8,5 тысяч. Тож як оформити знижку? Придбати газ можна через інтернет в особистому кабінеті споживача. Є й альтернатива – прийти в будь-який центр обслуговування споживачів природного газу. З Фейсбуку я узнала, що стартує акція «Купи газ по літній ціні». Пенсіонерка Каріне Рафаелівна прийшла до центру обслуговування клієнтів «Харківміськгазу», щоб дізнатися про деталі акції. Жінка живе в приватному будинку з газовим лічильником. У «Харківміськгазі», кажуть, вона може вже зараз викупити собі потрібну кількість палива за літню ціну. При обращении в ЦОК человек нам в заявлении указывает объемы, которые ему необходимы для объемы, необходимые в отопительный сезон. Ему сразу же выписывается счет на эти объемы по акционной цене. И до 25 сентября эти объемы должны быть оплачены. Користуватися викупленим газом можно лише с 1 жовтня до кінця березня. Пенсіонерка вже порахувала, скільки зможе заощадити. Для моей семьи это как бы экономия будет. Ну, так посчитали, 20-25% где-то экономия бюджет будет. И вот решила эту акцию купить, газ. Ну, 6 месяцев я знаю, что буду по летней цене оплачивать, и экономлю в бюджете, и этим я буду себе как бы застраховать. Щоправда, є й певний ліміт. Купити можна до 25 тисяч кубічних метрів. Однак цього об'єму більш ніж достатньо, переконують експерти. В середньому, за їхніми підрахунками, приватний сектор використовує не більше ніж 8. Хоча кожен може й самостійно підрахувати свої потреби в блакитному паливі. Інформація про споживання за минулі опалювальні сезони доступна у центрі обслуговування клієнтів. Для споживача ми бачимо, що це 100% виграш, тому що навіть у випадку, якщо ціна буде зменшена протягом жовтня-березня наступного року, все рівно буде, тоді споживач буде закупляти газ по нижчій ціні, яка буде встановлена Кабінетом міністрів. Проте, якщо ціна буде збільшена, то ціна фіксується зараз станом на 1 жовтня, і буде споживатися протягом цілого періоду. Якщо ви візьмете участь в цій акції, газ буде коштувати без транспортування 5,99, помножити на 300 кубів в середньому і помножити на 6 місяців. Складає 10 782. Але в цю ціну іще не входить послуги доставки і транспортування. Тобто в середньому у вас буде економія 25%. Дізнатися про нову акцію вирішила й Галина Бринчак. Мобільний центр «Івано-Франківськгазу» приїхав сьогодні до її села. Жінка мешкає в приватному будинку, опалює його газом. Каже, з острахом чекає зими. Підрахувавши вигоду, вирішила собі замовити. Вона вигідна. Йду зараз оформляти. Мені прорахували, в мене є відсотки, якась економія виходить з цього. І коли навіть газ підросте в ціні, в мене залишається це саме, стабільність якась. Закупити персональний запас газу можна лише протягом місяця. Акція триває до 25 вересня. Скористатися нею може будь-хто, окрім боржників. Віктор Волков, Олексій Гребінка. Подробиці – телеканал «Інтер».